Хочемо розпочати нашу розмову із вчорашнього нещасного випадку, який трапився в Костромі. Там загинуло 13 людей у нічному клубі. Глядачам нагадаю, що 23-річний рашист, він повернувся з війни в Україні, схопив якусь чи то ракетницю, чи то салюта і почав стріляти у стелю будівлі. В одному із нічних клубів, звичайно, ще був під оковитою, в результаті чого загинули цивільні люди. От, пане Іване, на вашу думку, це випадково так стається? Чи в цьому є якась глибинна причина ось таких інцидентів, які починають траплятися на Росії? Ну, такі речі в Росії були завжди. Вони були, коли люди під мухою, да, коли вони хильнули зайвого, вони там починали творити якісь справи, ділов робити. Да. Це все було, а зараз це все просто ускладнюється, ще накладається їх досвід війни в Україні. Тобто їх перебування в Україні, да, певним чином руйнує їх там свідомість, в них там дах трішечки виїжджає в іншу сторону. І вони починають там королесити і творити чудеса на віражах. Ця історія буде набирати тільки обертів, оскільки буде повертатися, ну, більше людей, яким вдалося там вийти з України, да, там живими або там пораненими. І вони будуть виходити ще більш підорваною психікою, да, а психіка людей, яких не спроможна буде відновитися, оскільки умови у Російській Федерації не дають людям можливості там, скажімо так, виправити своє там моральне становище. Вони будуть його заливати оковитою, правильно сказали, і такі речі будуть ще посилюватися і збільшуватися кількість таких речей, і навіть жахливість цих речей буде нас дійсно дивувати, але ми не повинні цьому дивуватися, оскільки це закономірний процес. Про це казалося ще з самих перших днів вторгнення, що казалось, що цей контингент, який прийшов в Україну, да, він коли повертатися буде до себе в Росію, в Архангельськ, Нижній Вартов, да, Владивосток, він буде творити всі ці діла, що творив в Україні, і буде ще дивуватися, а чого, я ж в Україні міг, да, мені можна було, а що тут не можна, там, мародерити, це буде must-have взагалі, вирішувати якісь справи за допомогою вогнепальної зброї, яка буде масово перевозитися туди на матерік, скажімо так, російські. Звичайно, що російські правоохоронці будуть протидіяти цьому, але зброя буде ходити там, це дійсно. Пане Іване, а яких масштабів може ось осягнути такі інциденти і випадки? Тому що, в моєму розумінні, ну, російська армія не найкраща, це ми вже знаємо, і таке ставлення до командирів, до своїх підлеглих, ну, певна річ, воно тисне на них психологічно. І ось ці люди, яким вдалося вижити, повернутися до себе додому, вони зараз в звичайному соціумі, ну, тобто вони повернулися з війни, а там довкола все у всіх добре, там хтось ходить на роботу і тому подібне. Чи не почнеться зараз масово таке, що умовно через якісь дрібниці просто почнуть стріляти без відповіді, без нічого, ось, і чи на якої масовості набудуть отакі інциденти в Російській Федерації? Ну, я не думаю, що це буде супер-супер масово, що це буде хвиля, але це дійсно буде набагато більше, ніж є зараз. Як я казав, з вогнепальною зброєю там в Росії досить жорстко, да, там російська система правоохорона працює, вона намагається всюди її вилучати, щоб її не було, оскільки дуже бояться повстань, особливо озброєних. Але отакі ось люди, які будуть повертатися, вони будуть дивуватися, як я казав, так, я ж в Україні там робив, можна було, да, там унітаз забрати з будинку, да, планшет, а що тут не можна? Тобто вони не відрізняють, не будуть відрізняти, де там, де лінія фронту, да, де мирне життя, і будуть усі ті навички свої, які були в них на війні, да, коли можна там вбити буде, ну, людину, ну, ні за що, просто йде людина по вулиці і можна було вбити. Вони будуть робити те ж саме і тут, і вони будуть ображатися, казати, я герой, я воював, я танки гриз, як сухарі, да, але місцеве населення не буде це сприймати, і буде така велика образа. Тобто, я за вас там воював, да, бив нациків, а ви мене тут так не приймаєте, да, не дозволяєте мені там десь в барі свою музику ставити, не дозволяєте там випивати, скільки я хочу, не наливаєте безкоштовно мені. Тобто, це все буде провокувати більше побутових, в першу чергу, конфліктів. Тобто, вбивства, да, там, ну, коли сидять, випивають, там, посперечалися, один одного вбив, їхав там на 10 років до в'язниці. Да? Якісь пограбування місцевих ларьочків, магазинчиків будуть, які починатися в першу чергу людьми, які повернулися з України.
Так, дійсно, ось цей посттравматичний синдром, про який говорять от наші військові, я знаю, я спілкувалася зі своїми знайомими, кому потрібна допомога, то, так би мовити, звертаються до психологів, працюють з усім цим, кому потрібно, але все одно, все ж таки, в нас ця проблема так гостро не стоїть, тому що наші військові розуміють, чому вони йдуть, заради чого вони воюють і усвідомлюють ту ціну, яку країна платить кожен день. Водночас у Росії цього немає, дійсно, цей ПТСР і такі випадки, коли російські військові спускаються до пиятики, до того, що починають стріляти по своїх цивільних, ну, імовірніше, це майбутнє цієї Росії. А хочемо ще з вами поговорити про ці загород-загони, на які скаржаться постійно російські військові. Ми чуємо перехоплення, які публікує Головне управління розвідки і Служба безпеки. От ці протестні настрої, от, на вашу думку, вони тільки будуть посилюватися всередині російської армії? Чи все-таки оцей російський солдат, він буде терпіти і нічого не буде змінюватися, то тільки дружині чи матері буде скаржитися, що йому не подобається, що його ж стоять зі зброєю і контролюють його? Ви знаєте, я думаю, варіант 2, от який ви зазначили. Чому російське суспільство, воно виховано в дусі терпі козака атамана будеш, да, там, якщо, ну, там, б'є, значить любить. Ну і всі оці ось збочені речі. Тобто, якщо влада принижує своїх громадян, навпаки, громадяни поважають таку владу. Кажуть, о, от так правильно з нами надо, да, от сильний барін, сильний цар, от так завжди нам потрібно було. Тобто це такий уділ слабаків, да, уділ лузерів, повних лузерів, якими є зараз російське суспільство. В переважній більшості, да, там є якісь думаючі люди, які змогли там раніше там виїхати, да, із Росії, проте переважна більшість ось такі інертні, і тим паче там я бачив, там і ви бачили багато відео, коли мамаші: я так горжусь своїм сином, що він пішов воювати, у мене ще второй подрастає, теж піде воювати. Сидиш, думаєш, ну як так, ну чим ти пишаєшся, що твій син іде воювати, і в них проблема, скільки грошей він принесе. Не проблема, що він йде в чужу країну вбивати чужих людей, яких він не знає, які особисто йому нічого не зробили, про яких він взагалі нічого не знає. І, до речі, ті люди, які їдуть в Україну вбивати, в них у переважній більшості немає закордонних паспортів. Вони ніколи не були за кордоном. Для них обласний центр, там де вони живуть, це просто, ну, приділ мечтання взагалі, там ідеал, да, там, і решта світу їх не цікавить. І як так можна їхати? Тобто це каже про їх свідомість, про їх освіту. І мені здається, що оці ось розмови, да, на кухні, коли вони там спілкуватися будуть, що ось там Путін поганий, вони, на жаль, можуть і обмежитися тільки ось спілкуванням на кухні. Пане Іване, ну і продовжуючи тему якраз таки з приводу повідомлення, які нам подає українська розвідка, зокрема, там зазначали, що такі протестні певні настрої вже розпочалися в Владивостокі. Розуміємо, що це дуже далеко від Москви, умовно так, і навряд чи, навіть якщо там щось розпочнеться, воно якось сильно повпливає на режим Кремля і тому подібне. Але тим не менш, на ваш погляд, ось опираючись на всі ті похоронні, які зараз їдуть в Російську Федерацію, ситуацію на фронті, з приводу перехоплень, що зараз може стати таким ключовим фактором, який підсилить протестні настрої всередині Російської Федерації? Я впевнений, що протестні настрої, вони можуть виникнути в першу чергу не скільки всередині, от там, на мирній території Російської Федерації, а саме серед війська. Я поясню свою думку, ну чому, щоб не було протиріччя з попередньою тезою. Коли російські військові безпосередньо на передовій, коли вони будуть бачити, що їхні там однополчані, да, сослуживці, вони от тільки прийшов, да, там день-два, хоп, там кішки його розлетілися, да, там по там околиці, да, на деревах українських висять, і так з кожним новим його другом, побратимом, да, там товаришем, це буде відбуватися, і на певному етапі у них повинна щось там клемка якась стрільнути, що так, а що ми тут робимо, на що ми тут сидимо? І я не думаю, що саме буде військове повстання. Можливий варіант такий, ну, швидше за все, це коли вони будуть просто залишати свої позиції, кидати зброю, да, повертатися назад. Їм будуть погрожувати кримінальною відповідальністю, да, там 15 років ув'язнення, розстрілами. Можливо, розстріли і будуть. Але за умови, якщо така
Такий потік він буде масовим, коли будуть масово повертатися, не бажати воювати за будь-які гроші світу, то це дійсно може змінити хід війни і змусити, ну, щонайменше російське командування відмовитися взагалі від війни, як це було в першу світову війну, да, коли російські військові, ну, Російська імперія, вони поверталися додому, вони не бажали воювати, просто їх неможливо нічим було змусити воювати, піти на позиції, їх там били, їх розстрілювали, їх погрожували, але вони просто як барани йшли додому, поверталися. По там одиночки, потім ці одинокі люди збиралися, великі такі групи, да, і просто йшли додому, і все. Почула вас, пане Іване. Дякуємо за таку цікаву розмову, як завжди. Дякую глядачам. Нагадаю, що Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього та експрацівник Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.